П'яні псевдореволюціонери. Двоє озброєних чоловіків намагались захопити школу в селі Кир'яківка Миколаївського району. На хвилі революційної доцільності хулігани, які представлялись мало не героями Майдану, вимагали звільнення директора. Натомість потрапили до райвідділку. Спочатку молодики прискіпувалися до учнів, а одного навіть побили, бо той буцімто палить. Далі хулігани спробували зайти до приміщення школи, де їх зустріли вчителі та директор. Чоловіки відрекомендувались партійними активістами та навіть погрожували пістолетом. Директору наказали писати заяву про звільнення. До інциденту втрутилась голова сільради, що приїхала на виклик вчителів. Жінка одразу ж викликала правоохоронців. Коли хулігани дізнались про приїзд міліції, взялись комусь телефонувати та передали слухавку голові сільради. Телефонний співрозмовник сказав жінці, що хлопці на завданні партії. По приїзді міліціантів телефонна розмова обірвалася. Молодий чоловік чужий на нашій території, погрожував зброєю не тільки вчителям і дітям, а саме й мені. Він намагався зброю, так сказати, викинути під кущ, де побачила її, він вихватив зброю, погрожуючи, зараз буду стріляти, почав втікати. Ну, але дякуючи отакої миттєвої реакції наших працівникам міліції, все було локалізовано. На даний час порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 296, частиною 4. Хуліганські дії з погрозою застосування вогнепальної зброї. На даний час затримано двоє жителів Миколаївської області, а саме один житель села Кир'яківка, інший житель села Велика Корениха Заводського району міста Миколаєва.